побувавши на горі Святій Афон, я дізнався про те, що якщо монах свій послух несе або на кухні, або приймаючи паломників, або на воротах, і щось не так, то це не страшне. Якщо монах не молиться, якщо не несе це саме головне, що має бути в обителі, то все марне. Наш владика Афанел на протязі 10-річ робив все для того, щоб ми могли молитися. І недалеко від нашого міста Одеси є чарівне село Маринівка, де є Покровський чоловічий скіт, монастир, де трудяться і, саме головне, моляться. І в праздник нашої Покрови Пресвятої Богородиці ми запрошуємо вас, село Маринівку, для того, щоб залишити все і помолитися. Отож, 13 жовтня в 17:00 всенічне бдіння, яке буде очолювати наш владика Афанел. І зранку в 8:30 на воротах зустрічаємо нашого митрополита, заходимо в храм і молимось нашій Пречистій Богородиці, щоб вона сохранила нас, як тоді і зараз, від цієї напасті, яка прийшла до нас, щоб дала нам сили. Отож, віримо в те, що ви поділитесь відео, якщо у вас буде можливість приїхати на наш маленький Афон в село Маринівка, в чоловічий скіт, в чоловічий монастир, тому що там є ікони зі Святої Гори Афон, і ми можемо взяти благословення у Пречистої Богородиці на всі наші справи. Отож, віримо, що зустрінемось, поспілкуємось, помолимось і попросимо Пречисту, щоб вона нам дала пережити всі ті страждання, і всі ті муки, і всі ті іспити, які ми переживаємо зараз. З вами була Одеська єпархія. Віримо, що зустрінемось і помолимось.